Результати виборів, які автошляхи на Закарпатті ремонтують, а на які наклали заборону. Про безпеку на дорогах та цікаві родзинки краю. В ефірі підсумковий випуск програми «Сім днів». Вітаю! В студії працює Світлана Комлєва. В сьогоднішньому випуску ви також побачите. Судова заборона без права на ремонт. На сідабі з автокрісла безпека для дитини. Залишився без допомоги невиконані зобов'язання. Також у випуску про те, що побачили мої колеги під час візиту до Польщі, що зацікавило на Закарпатті відомого мандрівника та телеведучого, та які квіти вже зацвіли на Закарпатті. Цього тижня стало відомо, хто потрапив до другого туру президентських виборів. За даними підрахунку протоколів, Володимир Зеленський набирає 30,24% голосів. За нього проголосували 5 мільйонів 713 825 осіб. Далі йде Петро Порошенко з результатом 15,95%. За нього проголосувало 3 мільйони 14 523 виборців. На третьому місці Юлія Тимошенко, у неї 13,4% голосів. А от за кордоном, згідно голосування, перше місце отримав Петро Порошенко. Про це свідчать дані на сайті ЦВК. Слідом за Петром Порошенком на другій позиції розташувався Володимир Зеленський, а у третє місце за кордоном у голосуванні отримав Анатолій Гриценко, а Юлія Тимошенко, яка в Україні третя, за кордоном посідає аж шосте місце. Трохи більше голосів українці віддали за Ігоря Смишка та Руслана Кошулинського, і трохи менше за Юрія Бойка та Олександра Вілкула. Нагадаю, українці проголосували у 72 країнах. Ну і далі в продовження цієї теми. Черговий сигнал від європейських партнерів. Правління престижної міжнародної конференції ЄС прибуло в Київ, аби привітати президента із проведенням чесних демократичних виборів. Топи європейської політики згадували події п'ятирічної давнини в Україні і дякували Петру Порошенку за те, що вивів країну з колапсу. Самого главу держави запросили на вересневу конференцію Ялтинської європейської стратегії і підкреслили – українські вибори важливі для безпеки усієї Європи. Перший тур був демократичним, чесним і вільним, що посилає надзвичайно потужний сигнал решті світу, чого ви досягли. Ми пам'ятаємо, якою була ситуація 5 років тому, коли країна була на межі політичного, військового і фінансового колапсу. І ми надзвичайно переживали за долю України. А тепер я приїхав сюди і побачив прекрасний перший тур і підготовку до другого в абсолютно нормальній європейській демократичній традиції. Ми запросили найбільшу делегацію іноземних спостерігачів з різних організацій, з Європейського парламенту, і протягом дня була велика кількість позитивних повідомлень, що вибори були вільними і чесними. Я також хочу привітати вас з реформами, які ви впроваджували останні 4-5 років. І хоча є ще багато речей, які ще треба зробити, ми усвідомили, що ще більше було зроблено за останні роки, більше, ніж за всі роки української незалежності. Я сподіваюся, ви залишатиметеся на цьому шляху реформ. У МВС назвали кількість відкритих проваджень через порушення виборчого процесу. Правоохоронці з 31 березня по 2 квітня отримали 2690 заяв та повідомлень, пов'язаних з порушеннями. Про це у вівторок 2 квітня повідомила прес-служба Міністерства внутрішніх справ. Найбільше порушень зафіксовано у Дніпропетровській області – 356, у Києві – 317, у Донецькій області – 264, в Одеській – 222, Харківській – 218, Полтавській – 124, Київській – 116, йдеться в повідомленні. Договір про дружбу України з Росією втратив чинність. Згідно з законом про припинення дії договору про дружбу, співробітництво та партнерство між Україною та Російською Федерацією втрачає чинність. Договір був укладений на термін 10 років. У 2008 році його було автоматично продовжено. Зважаючи на збройну агресію Російської Федерації проти України, яка є порушенням цього договору, у грудні 2018 року було прийнято закон, який припиняє його дію. Збройні сили, Національна гвардія, прикордонна служба та спеціальна служба транспорту. У такі війська набиратимуть призовників. Призов на строкову військову службу в Україні стартував у квітні і триватиме до червня.
План для військових комісаріатів Закарпаття – 455 чоловік. Це більше порівняно з останнім набором на 30 осіб. На цьому призові будуть призвані з Закарпаття хлопці та направлені до навчальних центрів для військових частин десантно-штурмових військ. Якщо ми раніше призивали тільки в Старичі і у Львів, нам визначали планові завдання, то на цьому призові юнаки будуть призвані та направлені до навчальних центрів для Збройних сил. До Житомира, до Василькова для повітряних сил, до Миколая для військово-морських сил і у Полтаву для підготовки фахівців зв'язку. Для Державної прикордонної служби, так само, як і в попередньому призові, призиваються, направляються у Черкаську область і у Львівську область юнаки. Для Державної спеціальної служби транспорту вони направляються до навчального центру, який знаходиться в місті в Чернігові. Після завершення навчання, отримання військових облікових спеціальностей цього навчального центру, частина юнаків, як правило, повертається і проходить військову службу у місті Чоп. На брифінгу, присвяченому весняному призову 2019, військові обговорили організаційні моменти кампанії на Закарпатті. Нагадали про порядок призову. Навіть без отримання повістки юнаки призовного віку мають з'явитися до комісаріатів для проходження комісії на визначення придатності служби протягом 10 днів. Чому одні служать добросовісно, несуть обов'язок конституційний, а інші ухиляються і до 27 років не служать? Це глобальні державні питання, я розумію. Но нам сьогодні потрібно по-людськи роз'яснювати молодим людям, що у всякому випадку сьогодні вигідно йти служити. Тобто, по-перше, це престижно, що ти пройшов військову службу, молода людина. Друге, що немає ніяких угроз сьогодні строковикові, тобто ми говоримо про строкову службу, немає ніяких там угроз життю і таке інше, тому що, як повідомив військовий комісар, це вони не відправляються на передову. Нагадали військові, що за ухиляння від строкової служби, за неявку за викликом до військового комісаріату та інших правил військового обліку передбачена відповідальність. Івано-Франківський окружний адміністративний суд заборонив ремонт найгіршої на Закарпатті дороги Мукачево-Рогатин у межах Закарпатської області. Таке рішення прийнято за позовом товариства ПБС. Місцеві ж обурені таким рішенням влаштували акцію протесту. Юристи надали правову оцінку ситуації довкола ремонту скандальної дороги Мукачево-Рогатин. Про протести та невиконані зобов'язання – дивіться у сюжеті. На ділянці дороги Мукачево-Рогатин в межах села Кам'янське спеціальна машина зрізає верхній шар асфальту. Водії ж не натішаться, кажуть, не можуть повірити, що нарешті цей шлях відремонтують. Хоч ремонт дороги і створює певні незручності для водіїв, ніхто не нарікає. Автовласники кажуть, до таких тимчасових незручностей готові, лише би цю дорогу нарешті привели до ладу. Я переїздив цілу Європу, але такої дороги, як у нас, ще не бачимо. Довольний, що ремонтують, хоча б збили ті дірки, що у нас є, так і думаю, що буде нормально. Побачимо. Щоб закінчили і довели до роботу, як говориться, до логічного кінця. Як ви думаєте? Дорога повинна бути, щоб люди много чого довольні були, коли приїжджають. Тим більше Закарпаття в нас як край туристичний. То є наше лице. Люди кажуть, дороги – це обличчя краю, тож вони повинні бути якісні, щоб і туристам було приємно сюди приїжджати, і щоб місцевим автовласникам щодня не доводилось ремонтувати свої автівки. Радість ми, що роблять, хвала Богу, що вже роблять нас, тобо дуже приємно. Та де не приємно, знаєте, що приємно, бо приємно, як на машині йдеш і легко машина йде, а не йдеш, без не заснув. Як буде зроблено, тоді будемо дуже раді. Вже ми раді, вже видимо, що щось це робить. 23 березня у селі Сільце Іршавського району в рамках попередньо укладених договорів розпочалися роботи з експлуатаційного утримання автомобільної дороги загального користування, які передували майбутньому кап ремонту автошляху. До 25 березня тендер таки був проведений, однак тішитися водіям довелось недовго. Хоч кап ремонт автошляху от-от повинен був розпочатися, однак ситуація різко змінилася у зв'язку з позовом івано-франківської фірми ПБС, для якої участь в тендері завершилася на етапі кваліфікації. Через це Польська фірма, яка раніше відмовилася проводити капремонт траси Н-09, звернулася до окружного адміністративного суду міста Івано-Франківськ з проханням визнати дії служби автодоріг Закарпатської області протиправними та в рамках забезпечення позову заборонити підписувати договір із переможцем тендеру на поточний середній ремонт автомобільної дороги державного значення Н-09. Вже за кілька днів після такого рішення суду місцеві вийшли на акцію протесту. Фірма стала до роботи, робили люди. Наше рішення суду. Яке? Суддю сюди
студію, він нам об'яснить, чого вони таке рішення прийняли. Люди кажуть, не могли дочекатись, коли цю дорогу нарешті почнуть відновлювати, а зараз ремонт знов відкладається. Наші діти не можуть ходити до школи, яма на ямі. Машина обходить, не дай Бог, зоб'є дитину. У нас є дорога, у нас нема дороги. Можу сказати, у нас не дороги. На танками треба їздити скоро. Повністю їх підтримую, тому що дороги дійсно погані. І не то, що погані, а це вже взагалі не дорогою не можна назвати. Ну просто, що є межі цього всього, ви розумієте. І людей можна зрозуміти, ну і нас можна зрозуміти. Я так же само автомобіль їздить по цих, ну вибачте мені, по цій дорозі, якщо її так можна назвати. Він же ж новішим і технічно справнішим не стає. Нагадаємо, реальний шанс бути відремонтованою автомобільної дороги Н-09 в межах Закарпаття з'явився у 2016 році. Тендер на проведення ремонтних робіт тоді виграла буковельська фірма ПБС, яку пов'язують з нардепом, членом бюджетного комітету Верховної Ради Олександром Шевченком. Вони там дуже депінгували на цих тендерах. От якщо було 2 мільярди 450 мільйонів, вони все на 828 мільйонів депінгували, щоб виграти. Ну і звичайно, потім 16, 17, 18 роки йде величезна інфляція. Вони тепер говорять, що вони саме по нижчій ціні виконують, але після того, як вже один рік минув, важко починалися роботи, і у нас піднялися кошти в 16-му році, біля 30 мільйонів не зуміли освоїти. Товариство з обмеженою відповідальністю ПБС так і не відремонтувало ділянку Мукачево-Рогатин. Ця фірма сама звернулася до суду з позовом розірвати договір зі службою автодоріг краю. Підставою позову є факт збитковості подальшого виконання товариством робіт по договору такого-то. Ну, факт збитковості, тому що велика депінговані ціни. І, звичайно, ви самі розумієте, з року в рік у нас інфляція яка. Наша задача, звичайно, одно є, як замовника, щоб ця ціна була самою нижчою, але і якість була самою вищою. Хай вони ще працюють, якщо брали на себе зобов'язання згідно умов договору до 2018 року, так як було рушенням суду і зобов'язано. Ми заперечували про розірвання. А вже тепер, в кінці року, як закінчився термін дії тієї тендерної угоди, яка в нас була в 2016-му, там було написано, що вона діє до 31 грудня 2018 року, ми розірвали цю угоду і об'явили вже кусками, такими тендерами під наявне фінансування. Варто додати, що своїх зобов'язань фірма ПБС не виконала. Минув майже рік і наразі вже видно якість ремонтних робіт. Дорожнє покриття вже почало кришитись місцями дуже сильно, де неде помітні ями та тріщини. Узбіччя не усюди впорядковані, подекуди залишений підрядником і непотрібний матеріал, та і з'їзди на суміжні дороги не усюди є. Щодо кілець, які за проєктом мали бути теж облаштовані, і їх мало бути три, наразі є всього два кільця, у напрямку Тячева взагалі відсутні. Іське кільце до кінця не зробили, місцями пошкоджено на ньому і сам відбійник, острівки до ладу не доведені. І навіть там, де ніби готові, є якісь хиби. Люди кажуть, таке враження, що робилося похапки, а це безвідповідально. Треба дооблаштувати. Я думаю, що треба обов'язково дооблаштувати дане кільце. Стосовно взагалі Мукачево-Рогатин цієї автомобільної дороги. Там слів немає. Важко їздити? Так, взагалі їхати не можна. Вже по обочині їздимо і вже навіть обочини нема. Дорога ніяка. Як повідомила прес-служба Закарпатської УДА, загалом на ремонт автошляху державного значення Н-09 Мукачево-Рогатин в Закарпатську область вже надійшло 242 мільйони гривень. Юристи ж надали правову оцінку ситуації довкола ремонту скандальної дороги Мукачево-Рогатин. Позовна заява подана стосовно автодороги Н-09 Мукачево-Рогатин на ділянках з 2 по 154 кілометр, а забезпечено позов щодо ділянки цієї ж дороги, але за іншим пікетажем, а саме з 22 по 32 та з 3 по 21 кілометри. Судом не враховано, що оскарження тендерних процедур здійснюється виключно Антимонопольним комітетом України, як це визначено Законом України про публічні закупівлі. Більше того, товариство з обмеженою відповідальністю ПБС брало участь у вказаних тендерних процедурах на ділянках з 22 по 32 та з 3 по 21 кілометри. Але їх пропозиції були відхилені замовником. Товариством ПБС було оскаржено дані відмови до Антимонопольного комітету. Причому аргументація була ідентична тій, що і відображена в
ухвалі. Але антимонопольний комітет відмовив задоволенні скарг в той час, як ТОВ ПБС не зверталося до суду зі скасуванням рішення АМК. Як це передбачено законом, тим самим визнано законність рішення АМК та тендерних процедур загалом. Згідно ухвали, суд фактично задовольнив позовні вимоги ТОВ ПБС без розгляду справи належних доказів доцільності задоволення заяви про забезпечення позову по тій ухвалі, що викладена в мережі інтернет, не прослідковується. Можна припустити, що у разі неукладення тендерних договорів зі сторони служби автомобільних доріг по процедурах, які перебувають на стадії завершення та описані в ухвалі, іншими учасниками тендерів будуть ініційовані судові спори з вимогою укласти договори та, можливо, і інші провадження у зв'язку із порушенням закону України про публічні закупівлі та розпоряджень уряду щодо здійснення ремонтних робіт. Простими словами, товариство з обмеженою відповідальністю ПБС в обхід визначеної процедури щодо оскарження тендеру через Антимонопольний комітет України подало позов зовсім щодо іншої частини дороги Н-09. А Івано-Франківський окружний адміністративний суд в рамках забезпечення безпідставного позову своєю ухвалою заборонив нашій області проводити ремонт зовсім на інших ділянках автотраси. Але через безпідставну судову тяганину з боку згадуваної фірми ремонт дороги відклався на невизначений період. Сесію обласної ради, яка відбулася цього тижня, розпочали з дорожніх питань. Депутати кажуть, осторонь проблеми, яка виникла на трасі Мукачів-Ороготин, залишатись не можна. Сьогодні один суд не звернувся, завтра другий, третій. І ця робота буде заблокована кругом. Ми просимо, щоб з нас віддали заручниками, тому що наші люди її не отримують. І все. Окрім того, обласні обранці затвердили план заходів на 2019 рік з виконання програми енергоефективності області. Внесли зміни до програми регіонального оздоровлення та відпочинку дітей, програми розвитку прикордонної інфраструктури Закарпаття на 2018-2022 роки. Окрім того, затвердили план заходів на 2019 рік з виконання програми енергоефективності області. Внесли зміни до програми регіонального оздоровлення та відпочинку дітей, програми розвитку прикордонної інфраструктури Закарпаття на 2018-2022 роки. Про стан законності, боротьби зі злочинністю доповів головний прокурор Закарпаття. Вирішували депутати і низку кадрових питань про затвердження директора художнього керівника комунального закладу «Закарпатський академічний обласний театр «Ляльок». Ним став колишній керівник Мирослав Петій. А на посаду директора міжнародний аеропорт «Ужгород» призначили Руслана Ліса. А ще депутати затвердили антикорупційну програму області на 2019 рік. Кожне пленарне засідання я наголошую кожним депутатам, що щоб вони не попали у конфлікт інтересів, якщо є їхні інтереси або їхні можливості, тобто, щоб вони за них не голосували або повідомили. Крім того, в цій програмі передбачено, що апарат Закарпатської обласної ради також має придержуватися певних питань, як вони будуть врегульовуватися для того, щоб не виникали у них проблеми із законом про боротьбу із корупцією. Озвучили обласні обранці низку депутатських запитів, а ще звернулися до уряду з проханням скасувати станційного збору з учасників бойових дій. Щойно дозволили погодні умови, на багатьох автошляхах краю вже стартували ремонтні роботи. Про те, які дороги наразі ремонтують та що вже вдалося зробити, мої колеги розкажуть. Погода дозволяє, тож ремонти автошляхів вже розпочали на Закарпатті. В області є 21 державна дорога, яка є на балансі служби автомобільних доріг. Одна з найгірших на Закарпатті – Мукачево-Рогатин. Її не ремонтували десятки років, при тому, що на неї їздять великогабаритні транспортні засоби. Нещодавно тут почали ремонт, але суд заборонив. Довелося вибити гроші, довелося скликати навіть комісію із ТЕБ-ТНС, щоб показати, що вона може призвести до надзвичайних ситуацій і стан. І виділили гроші, були проведені торги. І тут ми маємо таку ситуацію, що оприлюднене рішення Івано-Франківського окружного адміністративного суду про те, що він заборонив службі автомобільних доріг, яка проводила ці торги, укладати договір із переможцем. А поки триватимуть суди, ремонти плануються на інших автошляхах. Тим паче цього року збільшено фінансування. Цього року буде так само. Цього року збільшили державний фонд до 270 мільйонів, порівняно з минулим 218 – це більше. 270, але цього недостатньо, звичайно. І тому теж будуть залучатися кошти додаткові з різних
джерел. Торік на ремонт доріг місцевого значення, тобто районні і обласні шляхи, держбюджет виділив 218 мільйонів гривень. Проте завдяки залученню інших джерел фінансування, це місцеві, районні та обласні бюджети, пішло всього 421 мільйон. Цього року таку ж практику продовжать. Серед тих доріг, які вже вдалося відремонтувати, то це ділянка дороги Берегово-Кам'янське. Дорога обласного значення Берегово-Кам'янське здали в експлуатацію 62 роки тому. З того часу тут проводили тільки ямкові ремонти. І от нарешті гроші виділили на суцільне асфальтне покриття. Тендерні процедури, які визначили переможця, проведені ще минулого року і влітку підрядник відремонтував найбільш критичну частину дороги. Тепер роботи були продовжені. Джерело фінансування – дорожній фонд. Наразі триває ремонт дороги М-24 Велика Добринь-Мукачево-Берегово КПП «Лужанка». Мова йде про одну із ділянок, що веде від села Гать до села Яноші. Кілометр 43, кілометр 44 плюс 700 орієнтовно, тому що вибрані дві найбільші такі ділянки, які зимою вічно ламалися. Ремонтні роботи цієї ділянки стартували вже з вівторка. Почали буквально у вівторок, роблять швидко. Один день фрезували і один день одну частину покриття, інший день. От бачите, проходить укладка, товщина, як бачите, мінімум 5 сантиметрів. Є міста, де і більше, і 6, і 7. Фахівці кажуть, добре, що відходять від ямкового ремонту, адже капітальний протримується довше. Дана ділянка буде тримати і, можна сказати, до Берегова вже буде цілий мінімум 2 роки спокійно. Самі водії кажуть, що ця дорога справді зроблена на совість. Взагалі нормально роблять, зрізають, хоч уже що не ямковий ремонт. Так що можеш їздити. Я думаю, час покаже. Ну, тепер, думаю, на совість мали би робити. Ще трошки будемо ми всі на совість робити. Нормально роблять, вроді полатали, все чесно поробили. Та ремонту потребують дороги по всій області, переконані водії, і вже чекають, коли в Україні почнуть робити дороги за європейськими стандартами. Мукачево, Іршава, Хустячо. Там взагалі бездоріжжя. Саме найгірше, то Мукачево тепер, знаєте, як біжати Мукачево. Це там саме ужасний, вже 50-літтями там така ужасна дорога. Та й об'їзні по області просто необхідні. Вже роки планують зробити об'їзну в селі Астей. А це дорога, де повинна бути Берегівська об'їзна. Вона з'єднає Берегово та село Астей та зробить шлях до кордону з Угорщиною набагато коротшим. Про те, що ця дорога мала стати повноцінною об'їзною, вказує і автодорожній міст, який поки що в занедбаному стані. А от щодо якості вже готових доріг, то очільник облдержадміністрації Геннадій Москаль каже, найкраще зарекомендували себе турецька та румунська фірми. Турецька фірма у нас працює, Анур, дуже хорошо. Поїдьте, подивіться, Воловець, нижні ворота Воловець, Міжгір'я. І вони дуже багато ще брали обласних і районних доріг. Вони цей рік мають, але у них інша технологія. Румуни беруть всі комплектуючі для варки асфальту з Румунії. Також голова ОДА додає, дороги, що не проходять перевірку часом та дуже швидко руйнуються, компанії мають латати вже за свій кошт. Патрульний врятував життя чоловіку, який впав до річки у місті Ужгород і не міг самотужки вибратися на берег. Подія трапилася біля транспортного мосту по вулиці Анкудінова. Ідучи у свій вихідний транспортним мостом, інспектор роти тактико-оперативного реагування управління патрульної поліції Закарпатської області Тимур Курак помітив, що у річці знаходиться людина без свідомості. Недовго думаючи, чоловік викликав швидку, а тим часом сам дістався до води і витягнув чоловіка на берег. Тимур Курак надав чоловіку медичну допомогу та зрештою передав його в руки фахівців медичної справи. До редакції «М-студіо» звернувся мукачевець, обурений діями місцевої влади. Чоловік стверджує, його знайомі вже тривалий період не можуть отримати допомогу на дороговартісне лікування за програмою додаткового соціально-медичного захисту, яка нібито успішно працює у місті. У ситуації розбирався Євгеній Пасічник. В Мукачеві працює програма додаткового соціально-медичного захисту. На нього виділяють мільйони гривень. Та ось, за словами місцевих, доступна така програма, на жаль, не для всіх. Прошлий рік, у жовтні місяці, я з одною, називаємо Н, жінкою, пішов у соцзахист, тому що у тої жінки дитина – інвалід дитинства.
Ми прийшли просити, писати заяву на поміч, на лікарство, десь може якесь санітарне лікування, якийсь реабілітаційний центр. І нам спочатку сказали, що треба такі-такі документи. Ми пішли у дитячу лікарню, вони ж у нас стоять офіційно, тож не то, щоб придумати. Дали всі документи, ми прийшли писати заяву на допомогу. І на що Зотова сказала, вона не приймає ніякої допомоги не видасть. Пан Іван стверджує, такі випадки не поодинокі. Це друга сім'я, що руки немає. Хлопець. І лікування в тому числі. І що одній сім'ї, що другій треба лікування. Плечового сустава треба протез робити. Тоді був 200 тисяч з чимось, тепер на 100 тисяч більше стало. Вони звертаються, волонтери допомагають трошки. Ну, волонтери що можуть? Реально подумати, волонтери ж не всесильні. Батьки мукачівців, які потребують допомоги, оббігали чимало інстанцій, збирали довідки, але очікуваної допомоги із бюджету так і не дочекались. Можна, які люди нуждаються, мукачівці, виділити гроші на таке, на протезування, на лікування, на то? Я думаю так, що соцсобес мав би комісію направити у будинок, у ту квартиру, як вони проживають, і після того прийняти рішення. Ну, ні комісії не було, нічого не було. Чому ж люди, які потребують дороговартісного лікування, особи з інвалідністю та інші вразливі категорії населення, отримують відмови, коли так чекають на допомогу від влади? Питання залишається відкритим. За останні 6 років на дорогах України загинули майже 1500 дітей. За даними Нацполіції в Закарпатській області, протягом 2018-го внаслідок дорожньо-транспортних пригод постраждало 23 неповнолітніх та 29 малолітніх віком до 14 років. Та у більшості випадків дитячого травмування та смертей можна було б уникнути, як саме дізнавалась Олена Добра. Наталя – мати 3 дітей. Наймолодший ще не має і року. У родині є машина, тож від народження в кожного з дітей – власне автокрісло. І за кордон, і в Україні ми завжди їздимо у кріслі, застібнуті, прив'язані. Це, по-перше, безпека. Жінка, хоч і відчуває себе впевненим водієм на дорозі, знає, від аварії не застрахована. У нас навіть така була ситуація, що ми їхали із Ужгорода, і в автомобіля, не в нашого, а напроти, їхав автомобіль і лопнуло колесо. І це, що ми всі сиділи пристібнуті, дуже нас врятувало взагалі в цій ситуації. Краш-тести тим часом доводять. Дитина, яка під час лобового зіткнення перебуває у машині без автокрісла, ризикує принаймні травмуватися. У 60% ДТП саме воно рятує життя малечі. Ба більше, необхідність використання автокрісел навіть прописана у правилах дорожнього руху. Забороняється перевозити дітей, зріст яких менше 145 сантиметрів, або тих, які ще не досягли 12-річного віку, у транспортних засобах, обладнаних ременями безпеки, без використання спеціальних засобів, що дають змогу пристебнути дитину за допомогою ременів безпеки, передбачених конструкцією цього транспортного засобу. У Англії принц Вільям забирав своїх дітей з пологового в автокріслі. У Європі використання крісла для малюків давно є обов'язковим. Немає автокрісла – плати штраф від 100 до 2,5 тисяч євро. В Бельгії порушника можуть навіть ув'язнити на місяць. Як тільки вийшли з роддому, одразу сидіть дитинку в крісло, привчайте дитину до крісла. І навіть знаю, що за кордоном дитину не виписують, не віддають батькам, якщо немає дитячого крісла. Перевезення дітей в автокріслі – це один з пунктів, на які в Україні не дуже звертають увагу. За півгодини чергування біля однієї шкіл наша знімальна група не помітила жодного школяра, якого б забрали в автокріслі. Є у вас? Можна подивитися, що зараз? Зараз немає. А чому? Бо вже як там в нього нога зламана, то гіпс. Крісло раз поки не береме. А коли ви дитину в школу відвозите чи в садок, ви кріслом користуєтеся? Все, користуємося. Я без крісла не їду, він з кріслом. Ті, що треба по закону, по правилам дорожнього руху, ми перевозимо в кріслах для дітей, а ті, що вже вийшли з цього віку, ми перевозимо вже з ремнями безпеки. Щоправда, на прохання подивитися, як дитина сідає в автокрісло, пан Артем не погодився. Там було автокрісло, але вже не поміщається, не виготовляють на нашу статуру іменно це автокрісло. А скільки вже? 7 рочків. Ну, вона росла дівчинка.
Фахівці з автобезпеки пояснюють, те, що дитина на вигляд досить доросла, не означає, що вона так само доросла для елементів пасивної безпеки автомобіля. Ці, що йдуть від 0 до 13 кілограм, більшість беруть, чим ці, що йдуть від 0 до 25 кілограм. Ті більш такі ходовіші, чим великі стаціонарні крісла. Щоб крісло було комфортним, його слід підбирати за вагою і віком вашої дитини. Спеціалісти наголошують, при виборі крісла батькам обов'язково звернути увагу на типи кріплення. Воно буває гнучке, штатним ременем і жорстке, ізофікс. Останній вважається надійнішим і легшим в установці. Брати стаціонарне крісло, воно і капчається, є такими функціями, як ізофікс. І так же само в нього є повністю лежаче положення, що, допустимо, дитинка, коли кіт в якусь даль їде, і буде легше поставити в наклон, щоб вона собі поспала. Угу. Бо є такі крісла, що йдуть без цієї функції. І, допустимо, дитина повністю їде там 8 годин в повністю сидячому положенні, то дуже важко. Найбільш показовий приклад, коли автокрісло врятувало дитині життя – ДТП, в якій загинула екс-нардеп Ірина Бережна. Її машина врізалася в електричну опору, і водій, і Ірина загинули на місці. 8-річна дівчинка залишилась неушкодженою. Новий законопроект, який нещодавно подали до Верховної Ради, пропонує встановити адмінвідповідальність і збільшити розмір штрафу для водіїв, які нехтують правилами безпеки і не використовують спеціальні автокрісла для дітей. Порушникам приписуватимуть штраф до 30 неоподаткованих мінімумів або 510 гривень. Якщо ж водій вдруге порушить правила, то штраф становитиме 850 гривень. А поки що лишається сподіватись лише на свідомість батьків. За мінімальний срок відвідати максимальну кількість аеродромів України. Таку ціль поставив перед собою відомий мандрівник та телеведучий Дмитро Комаров в рамках свого нового проєкту. На 4-місному літаку він здійснив посадку і на Закарпатті. Тож, як його тут зустрічали, дивіться далі. Встановити рекорд, перелетівши через усю Україну на 4-місному літаку та здійснити максимальну кількість зупинок на аеродромах країни. Таку ціль поставив перед собою відомий телеведучий Дмитро Комаров. Закарпатське Косино стало 4-ю зупинкою літака. Відомий блогер та ведучий каже, трохи захитало, коли перелітали через гори, та на настрій це не вплинуло. А от на Закарпатті почуває себе майже як удома. До появления программы я в Карпатах проводил больше времени, наверное, ну, чем где-либо. То есть минимум, наверное, месяца полтора-два в году я проводил в Карпатах, потому что каждые выходные. Пятница – поезд вечерний, понедельник – на работу. Часу на зупинку зовсім небагато. Все розписано по хвилинам, адже на меті встановлення рекорду України. Сейчас мы готовим рекорд Украины. И этот рекорд будет заключаться в том, что за минимальный срок мы сделаем максимальное количество посадок. Ну, то есть мы посетим максимальное количество аэродромов. Мы так планируем. Конечно, не от нас зависит еще погоды, фактор и многие другие. Но наша цель главная – показать, что авіація общого назначення, або, як привикли називати, мала авіація, в Україні є. На приватному аеродромі в Косино Дмитра зустрічають з усіма почестями. Здравствуйте. Ну що, а тепер красна дорожка у нас, представляєте? Здравствуйте, пароль, пожалуйста. Пароль, наверное, Косино. Правильно. Ласкаво просимо на Закарпаття. Після вітань та частувань знову за роботу. Телеведучий веде прямий ефір у своєму блозі. Друзья, вот у меня наш пайплан. Сейчас мы находимся в Косино, у нас дозаправка. Дальше Драгобыч, Ягеллон, Цунев, Луцк, Воронов, Славута, Житомир, Бузовая и вечером мы в Бородянке. Учасників експедиції четверо – усі універсальні солдати. І знімати можуть, і літаком керувати. І задоволенням це робить і сам Дмитро. Однак під пильним наглядом більш досвідчених. Для центровки і за счет того, що увеличили мощність двигателя, самолет стал возможным перемещением четырех человек. Достаточно комфортно и быстро. Самолет с убирающим шасси, самолет выполнен из композитов углеволокно. Это очень легкий и крепкий самолет. На сегодняшний день технологии такие, что нет, не надо надевать на себя парашюта, а он находится спереди, выдергивается, выстреливается вверх, типа такой катапульт, и открывается большой парашют на весь самолет. Весь самолет приземляется. Но мы не собираемся им пользоваться. Да. По статистике все знают, что гораздо безопаснее самолет в десятки раз, чем машина, потому что на машинах каждый день что-то происходит, а тут, знаете, пробок меньше, вероятность, теория вероятности
дает нам то, что столкновений меньше. Вот. Так что, полиция за скорость не контролирует. Так что мы иногда немножечко превышаем. Та під час зупинки обов'язки команди чітко розподілені. Оператор перевіряє справність апаратури. Я зараз міняю акумулятори, міняю карточки для дальнішого польоту. Пілот дозаправляє транспортний засіб, а от Дмитро не забуває зачекінитись. Нам нужно везде делать подтверждение, иначе нам не поверят. Вот там такая вот живописная гора, и она будет подтверждением, что мы здесь были на фотографии. Дмитро переконаний, за авіатранспортом майбутнє кожної країни, а також сподівається, що колись такий транспорт буде доступний кожному. Зараз мета продемонструвати, що інфраструктура для авіаперельотів розвивається стрімкими темпами. На Закарпатті рятувальники України та Чехії встановлюють точки порятунку. З квітня на Закарпаття прибули гості з Пардубіцького краю Чеської Республіки, аби продовжити розпочату ще в 2018 році ініціативу зі встановлення точок порятунку у Карпатах. Своєрідні інформаційні вказівники допоможуть туристам швидко, а головне – точно визначити свої GPS-координати, щоб передати їх гірським рятувальникам у разі потрапляння у небезпеку. Також кожна табличка містить інформацію про телефони екстрених служб, назву місця знаходження та номер точки порятунку. Тож туристу тільки залишиться набрати номер телефону та повідомити рятувальникам інформацію про своє місце знаходження у горах. У рамках обміну досвідом між представниками преси Закарпаття та Підкарпатського воєводства наші колеги мали можливість подивитися, як розвивається край та що вдалося досягти за останні 20 років. Журналістам розказали про пріоритетні напрямки розвитку Підкарпаття – це туризм, космічна та авіагалузі. Для унаочнення показали журналістам і найкращі об'єкти у цих сферах. Про візит та плани співпраці між двома регіонами розкаже Ірина Ковальчук. Ремен Вструй – курорт неподалік міста Кросно-Підкарпатського воєводства, відомий мінеральними водами, багатими на йод, спа та натуральною косметикою. Вважається столицею дитячого оздоровлення у Польщі. Історія здравниці сягає 1876 року, коли відкрили перше джерело мінеральної води. Започаткувала здравницю 143 роки тому родина Потоцьких. Тут є три види унікальних мінеральних вод, що використовуються як сировина для лікувальних процедур – Титус, Клавдія та Целестина. Крім цілющої води, клімат одночасно з рисом гірського та морського, із високим вмістом йоду, екологічно чистий регіон, повітря з великою часткою озону та відносно високою вологістю. Сприяє не тільки оздоровленню, а й лікуванню відвідувачів. Зокрема, дихальних шляхів, неврології, сечових та жовчних шляхів, кардіології тощо. Для дітей від 3 до 18 років перебування та медпослуги безкоштовні. Навіть працює школа. Зараз це всесвітньо відомий курорт та туристична родзинка польського Підкарпаття. Риманов Здрой – найстаріша здравниця Польщі, унікальні мінеральні води якої приваблюють туристів та людей, що потребують лікування, реабілітації, профілактики хвороб чи просто дбають про своє здоров'я. А це популярна туристична пам'ятка Підкарпаття – Королівський середньовічний замок у польському місті Сану. Збудований у 14-15 століттях. У приміщенні фортифікаційної споруди розмістився історичний музей. Тут експонується найбільше у Польщі колекція церковних ікон, як православних, так і католицьких, а це понад 1200 експонатів, починаючи від 15 століття. У 47-му році була так звана акція Вісля. І тих людей з цих теренів перевозили на захід, на північ Польщі, зістали церкви, котрі або вже не існують, або сталися костелами просто. І цей пан Леон Гетц, власно, їхав по тих селах і збирав всі ікони. Цілих три поверхи музею займає найбільша авторська збірка праць відомого польського художника, скульптора та фотографа Здіслава Бексінського, уродженця міста Санок. Саме тут представлена інсталяція його міської квартири, де митець створив усі свої шедеври. Варто додати, полотна Бексінського не мають назви. Автор вважає, що кожен повинен знайти та вкласти свій зміст у побачене. Був першим поляком, котрий в Китаї в посадці мав свою виставу. І китайці так само купували дуже багато його картин. В Парижі, значить він взагалі так, цей пан Домаховський, то що я казала, так що він його маршант, він так само мав дуже багато картин. Тепер в Кракові, на Нова Хута називається так. В Кракові так само є музей, і цей Домаховський всі там свої картини до цього музею передав. В Ченстохові так само знаю, що в Ченстохові так само його картини.
Під час творчості Бексінський завжди думав про смерть. Доля його родини трагічна, і врешті самого художника теж вбили. Його твори можуть подобатися відвідувачам або ні. Проте байдужими чи без емоцій після огляду картин не залишається ніхто. Образами з полотен Бексінського надихаються сучасні режисери, що втілюють у фільмах жахів та театральних постановках. Санок є чудовим містом, в ogóle. Санок – дуже гарне місто, де представлена історична спадщина півдня Підкарпаття. Тут є дуже історично важливе місце воєводства – музей скансен, де розміщені будівлі тієї доби. Наприклад, кузня, дворик шляхтича, будинок простого ремісника, капличка чи церква та інші об'єкти. Воєводство – то є скансен. Готель «Арламов» – туристична мека Польщі, один із найкращих закладів країни, розташований у горах Підкарпаття. 350 працівників готелю забезпечують комфорт відвідувачів. Новий корпус готелю, побудований у 2013 році, розрахований на 500 осіб. Резиденція – на 220. Номерний фонд комплексу – 254 номери. Тут є і президентський номер вартістю 5 тисяч злотих, а це приблизно 35 тисяч гривень за добу. Більше в Польщі спа, світ-саун, скористатися з процедур масажних і косметичних, відвідати наш басейн. Також заохочую вас відвідати наш спортивний центр. Скеледром, ролердром, спортзал, дві тренажерні зали, фітнес-центр, сквош, дві зали для стрільби, боулінг, ковзанка – тут все для активного відпочинку. Крім того, лаунж-простори, конференц-сервіс, диско-бар і навіть вертолітний майданчик – кухня формату шведського столу. Також можете навчитися верхової їзди. Посідаємо також, маємо критий манеж, де можете наші інструктори навчати вас і ваших дітей верхової їзди. В зимовий період це витяги, маємо два витяги. Один витяг – це є довжина 200 метрів, другий витяг – це є 400 метрів. Для новачків. Має готелі свою історію. За комуністичних часів Арламов був закритою територією для відвідувачів. Це було краще комуністичним. Це був відпочинковий комплекс для найвищих чинів комуністичної Польщі. Їх сюди довозили гелікоптерами чи літаками на спеціально обладнану для цього площадку. Організовували для них полювання на околицях лісу. Одним словом, забезпечували відпочинок найвищого класу. А ось у цьому номері старого корпусу резиденції у 1981-му 9 місяців утримували майбутнього президента Польщі Леха Валенсу. Ну а зараз це найбільша інвестиція Польщі на базі тодішньої резиденції. Це гарний готель із зовнішніми гарячими басейнами, які так подобаються відвідувачам. Не дивно, що щороку його відвідують понад 150 тисяч туристів. 150 тисяч туристів. Перемишль – одне із туристичних містечок Підкарпатського воєводства на кордоні з Україною. Друге після Кракова – найстарше місто у Польщі. Місто цікаве історичною спадщиною всього Підкарпатського воєводства. Тут збереглося багато пам'яток старовини. Перемишль є унікальним містом на мапі цілої Польщі. Перемишль – це унікальне місто на карті Польщі. І не тільки, адже це одне з найважливіших історичних місць Польщі. У літописах перша згадка про нього понад 1000 років тому. Це одне з найстарших міст, тут дуже багато історичних пам'яток всього Підкарпатського воєводства, зосереджених на одній території. Це і площа-ринок, кам'яний замок, збудований за часів нашого короля Казиміра Великого. Також фортифікаційна споруда, збудована за часів Австро-Угорщини у період Першої світової війни. Замок, який застав вибудований. Під час візиту відвідали музей люльок і дзвонів у годинниковій вежі. Тут представлені понад 70 дзвонів – церковних, корабельних, різної доби, починаючи з 17 століття, розмірів, оздоби та сплаву. Щоб дзвон повстав, мусимо найперше улепити рдзень. Спочатку треба сформувати стержень, який роблять з глини з додаванням кінського гною. Коли стержень вже сформований, використовуємо зразок для відливання форми, який нагрівають. А потім поміщають у спеціально вириту яму землі, де дзвін стигне 30 днів. Дерев'яні, фарфорові, глиняні, з морської піни, кукурудзяного стебла – 26 тисяч люльок у музеї. Перемишль називають столицею люльок, адже місцеві майстри виготовляють їх з початку 18 століття і дотепер. Зараз у Польщі 7 майстерень люльок, і всі вони у Перемишлі. Найбільший розквіт виробництва люльок в Перемишлі припадає на початок 20-го століття, коли приїжджає до Перемишля чех за походженням Вінсент Слободай, вчить тут місцевих ремісників виготовляти люльки. Найсильніших ремісників, власне, з Перемишля.
198 сходів, це приблизно 8 поверхів. І ось така панорама відкривається з годинникової вежі. Тут на відносно невеликій території розміщені храми усіх релігійних конфесій. Ось цей греко-католицький собор, до прикладу, унікальний завдяки іконі П'ятидесятниці та іконостасу. Варто додати, у центрі Перемишля з 1918-го функціонує будинок українців, так званий Український народний дім. Сам будинок із 19 вічної. Як реставрація. Аеропорт на околиці міста Жешув. Наступна зупинка – 3200 метрів. Друга після Варшави найдовша злітна смуга у Польщі. Новий сучасний термінал, 600 тисяч, середній пасажирообіг, понад 300 працівників. Так виглядає одна із найбільших інвестицій підкарпатського воєводства. Лотнисько повстало тут в літах 40-х, за часом окупації. Де... Летовище збудували німці ще у 1940-х роках як польовий аеродром за часів окупації для того, щоб відбивати радянські атаки. У 1945 році, коли німці вийшли звідси, аеропорт був повністю знищений. І всі ангари, термінали та злітну смугу треба було заново відбудовувати. У повоєнні роки його використовували для вантажних, санітарних, а з 1960-х і пасажирських перевезень. Потреба у яких для поляків постійно зростала. Новий термінал запустили у 2012 році. Було потрібне для мешканців Жешова, щоб могли стонд мати окно на свят. Безкоштовний паркінг, телефон, кімната матері та дитини тощо. Литовище має чимало переваг. Унікальний аеропорт і тим, що у новому терміналі діє капличка, де міститься релігійна реліквія для вірників – краплина крові Папи Римського Іоанна Павла II. Поруч виставка присвячена одному із важливих етапів історії Польщі. Експозиція містить фото та біографії поляків, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Ця виставка тут для того, аби коли відвідувачі йдуть на молитву, проходили повз. Адже багато хто з них може і не знати про відомих особистостей Підкарпаття. Це ангар для технічного обслуговування літаків та польотів, обладнаний за останнім словом техніки, яке забезпечують 50-170 працівників. Гвинтик за гвинтиком і літак розібраний до самої обшивки під час проведення техогляду. Короткий огляд триває кілька годин, поглиблений майже місяць. Його здійснюють раз на півтора роки і коштує понад 3,5 мільйони злотих. Є то база найбільша. Сервіс, ремонт та відновлення – це найбільша база. Тут можемо одночасно розмістити 6 літаків типу Boeing 737, але у 2 таких ангарах. У високий сезон маємо найбільше роботи. У цей час здійснюємо техогляд літаків, оскільки зрозуміло, що літак тоді заробляє на себе, коли у повітрі. Варто додати, що року Жешувська політехніка забезпечує кадрами, пілотами, технічним та обслуговуючим персоналом, серед яких чимало українців подбали про інфраструктуру у розпалі будівництва готельно-ресторанного комплексу. Поруч розмістився сучасний виставковий конгрес-центр G2A Arena, найбільший у польському Підкарпатті. Експоцентр збудували 3 роки тому. GTI.com – це фірма, яка продукує комп'ютерні ігри і є нашим партнером. Назва виставкового конгрес-центру пов'язана з назвою гри, яку випустила ця фірма G2 Arena. 4800 квадратних метрів – така площа виставкової зали G2 Arena. 1000 фірм, організацій та підприємств у середньому в рік виставляють тут свою продукцію. Оренда усієї виставкової зали коштує 2400 злотих за один день. Центр складається з 2 частин – виставкової та конгресової. Вони можуть функціонувати окремо або бути поєднані. 2 конференц-зали на 220 чоловік, 5 залів на від 20 до 50 осіб, а найбільший розрахований на 872 місця. Така структура конгресової частини центру. Усі вони обладнані за останнім словом техніки. Оренда найбільшої конгрес-зали центру – 10 тисяч злотих за день без ПДВ. Центр користується популярністю не тільки серед поляків. Завдяки сучасному обладнанню та зручному місці розташування поблизу аеропорту Жешув, G2 Arena неодноразово ставали майданчиком для міжнародних заходів – конгресів, форумів, ярмарок, експозицій тощо. Тому вважаються однією із найвдаліших інвестицій підкарпатського воєводства. 100-120 заходів у середньому у рік організовуємо у G2 Арені. Найпопулярніші зали на 220 чоловік. Їх орендують практично раз на тиждень. Якщо проводимо форуми чи конгреси, то використовуємо великий конференц-зал. Його задіємо не менше 100 разів на рік.
Жешув – адміністративний центр Підкарпаття, називають столицею інновацій. За останні 20 років місто не впізнати. Історичне вдало поєднане сучасним та прогресивним. Підкарпатське воєводство – один із 16 регіонів Польщі з понад 2 мільйонами жителів. Концентруємося на розвитку 4 господарських сфер, які ми називаємо інтелігентними спеціалізаціями. Авіаційна та космічна галузі, моторизація, сектор IT та все, що з ним пов'язано, аби якось жити. Також розвиваємо курорти, оздоровниці, спа, тобто туристичний та готельний напрям. Ну і кухня, а саме продукти високої якості. Але також о кухні. Бюджет воєводства на 2019 рік – 2 мільярда 100 мільйонів злотих. Також мають дотації від уряду та Європейського Союзу, що інвестують у розвиток інфраструктури Підкарпаття. І це дає шанс конкурувати із іншими регіонами Польщі. 4,5 тисячі злотих – середня заробітна плата в регіоні. Для порівняння, мінімальна в Україні – 200 злотих. Проте відзначають, що рівень оплати праці зріс у воєводстві, і це спонукає молодь, що виїхала на заробітку у Європу, повертатися. Варто додати, Підкарпатське воєводство – єдиний регіон, який межує із Закарпаттям. Підписали меморандум про співпрацю з Закарпаттям. З того часу інтенсивність наших контактів, нашої співпраці зросла. Ще хочемо налагодити співробітництво між підприємствами, фірмами, які на базі свого виробництва і досягнень могли б реалізувати свої продукції. Важливим елементом є також обмін досвідом. У рамках меморандуму реалізують кілька спільних проєктів, зокрема співпраця рятувальних служб, що організовують пошуки людей у горах Карпатах. Подібний проєкт вже реалізували з Івано-Франківською областю, зараз планують із Закарпаттям. Також і надалі розвиватимуть стосунки у сфері культури, науки, гостинності тощо, братимуть участь у спільних заходах, до прикладу, у днях добросусідства, а також тих, що пов'язані європейською стратегією та фінансуються ЄС. Важливо, аби передусім були задоволені люди Закарпаття, які хочуть відкривати для себе Польщу, поляки, які хочуть відвідати Закарпаття. Адже це дуже мальовничий край, тут люди гостинні, відкриті, як, до прикладу, Геннадій Москаль. Варто додати, журналісти відвідали Підкарпаття у рамках навчальної поїздки та обміну досвідом завдяки підписанням спільної програми про співпрацю між Підкарпатським воєводством та Закарпаттям на 2019 рік. Тепер чекаємо зустрічний візит польських колег. У нас теж є що показати. На Закарпатті вже 5-й рік займаються вирощуванням лохиди. Це унікальна ягода, надзвичайно корисна та смачна, і з кожним роком її популярність лише зростає. Про особливості вирощування цієї ягоди дивіться у сюжеті моєї колеги. Хтось каже, квіти, квіти, а для нас, агрономів, це все бур'яни. До кожного кущика свій підхід. Пан Микола вже 5-й рік працює агрономом у господарстві Блубері. Тут у селі Великі Лучки на плантації площею 100 гектарів вирощують лохину. На саджанцях сорту Блюкроп саме завершують обрізку. Обрізка, що стосується чорниці, вона вимагає одного підходу. Підхід треба зберегти баланс. Не треба перевантажити саджанці ягодою, щоб не було сильно багато ягоди, вона буде тоді дрібна. Не треба навпаки дуже багато вирізати ягоди, квіткової бруньки ягоди тим самим, щоб не було ягоди мало і не було дуже багато вегетативного росту. Треба слідкувати за тим, щоб пагони не були занадто довгі, адже при перевантаженні ягодою вони починають відхилятися. Ділиться секретами обрізки пан Микола. Ми стараємося обрізати так, щоб робити її максимально прямо стоячим. І до всього намагаємося зробити всередині куща невеликий простір для доступу повітря і сонця. При основі куща знизу вибираються всі дрібні і дуже лежачі гілки. Вони будуть просто забирати на себе лишню силу і енергію. Так само стосується і гілочок дрібних із квітковими бруньками. Вони не мають бути на висоті нижче, ніж 40 см від поверхні, тому що при зборці потім ягоди незручно схилятися, залазити всередину куща. З одного такого кущика можна зібрати від 1,5 до 2 кг ягоди. Загалом у господарстві вирощують різні сорти. Яскравою новинкою останніх років в індустрії лохини є сорт «Ліберті». Зараз у господарстві його вперше готують до посадки. На цьому модулі ми будемо садити новий сорт «Ліберті». Він один із самих пізніх сортів, які у нас будуть на даному полі. Він починає ягоду бути спілою десь на початку вересня місяця. Цей сорт, каже головний агроном, вважається стійким до будь-яких захворювань і має дуже високу лешкість, тобто здатність плодів і ягід зберігати харчові та поживні властивості. На даному етапі ми зараз весною підготовили ґрунт, в який внесли кислий ТОВ і опілку хвойну.
спеціальною машинкою ми зробили такі гребені, на які будемо висаджувати даний сорт. У нас ці гряди нав'язалися спеціальною машинкою, яка автоматично вкладає капельну стрічку для полива. Полив буде здійснюватися автоматично відстоєною водою і з автоматичним внесенням мінеральних добрив в цю культуру. Наразі команда Blueberry продовжує робити внески у розвиток господарства. Проте, за словами директора товариства Наталії Покшин, вже на цьому етапі зроблено чимало. Компанія вже має сертифікат Global GAP. Це сертифікат міжнародного стандарту, своєрідний код безпеки продуктів харчування, пояснює Наталія Покшин. І зовсім нещодавно компанія отримала другу міжнародну сертифікацію – халяль. Це дозволить компанії експортувати продукцію в страни Арабських Еміратів, наприклад, в Ізраїль. Малайзія. Коли все тільки починалося, згадує пані Наталя, важко було уявити, що задумане вдасться втілити в життя. Перше, що я побачила, був занедбаний сад яблуневий. З точки зору фотографій, так, це дуже красиво. Але від того і плакати хотілося, тому що 28 років тут ніхто не господарював, після того, як колгосп проспався. Раніше великі лучки дуже-дуже відомі були. Працюватими людьми, своїми великими урожаями. Але наразі, коли в 2015 році ми приїхали, у людей було мало роботи, небагато підприємств, які можуть надати роботи. То, відповідно, цей проєкт, який зараз відбувається на Закарпатті, він є соціально відповідальним. Наприклад, зараз, в період весняно-польових робіт, у нас працює близько 30 людей. Всі люди оформлені в штаті. Ми це розуміємо, ми вже на меншу кількість не погоджуємось, тому що у нас вже йде настільки багато робіт, що у нас люди вже постійно притерлися. Пані Наталя каже, робота над проєктом її дуже надихає, адже це постійна робота над собою і чудова можливість для самовдосконалення. Ну і весна вже про себе заявила сповна. Ужгород забуяв цвітом. Дерева кущі вбралися в жовті, білі, червоно-рожеві кольори. В місті вже розкрилися квіти білої магнолії кобус. Ми раді, що весна наступила. Поволі розкриваються і рожеві квіти магнолії. Біля дерев вже можна зустріти фотографів. Ужгород – це точно, це місто сакур і магнолій. Ужгородці кажуть, з приходом весни настрій з кожним днем тільки покращується. В Ужгороді тут дуже красиво, сонячно, все квітне, гарна погода, звичайно, що і настрій гарний також. Якщо вірити легендам, колись магнолія зовсім не мала квітів, однак їх оживила краплою крові закохана японська дівчина Кейко. Ну а вже незабаром жителі міста порадує і цвіт сакур. Розквіт японської вишні прогнозують вже у середині квітня. Таким був цей інформаційний тиждень. Дякую вам за увагу та за довіру до телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. Шукайте нас на нашому сайті, також в соцмережах. Побачимось у наступних випусках.